Вася не із забитий. Галя, мабуть, нежить. Петрик сопельки заважають. А Марічка взагалі в школу не прийшла. І у мене вчора теж ніс не дихав, та й заснути не міг. А потім мама закапала мені ренозолін. Ренозолін і носик дихає. А зараз моя мама порадить діткам спробувати ренозолін. Дітки, можна спробувати ренозолін. Ренозолін і носик знову дихає! Ренозолін і носик дихає. Ренозолін. Краплі легкі, мов хмаринки.